Ja, bila fajna, щасливо повернулися назад і сказали всім, що ми за них молимося. Також не переживаємо, в якийсь спосіб різний підтримаємо їх в цій боротьбі з ворогом. Молимося за нашу щасливу дорогу. На сьогодні було наш сам штиф, не був все час, і великі нічі. Слава тобі, Боже, слава тобі. Дай тебе запрішити на душі, я стрімку в собі, і все напомняю, слава тобі, життя, влади. Святому Духові, бо все час і на віки вічні, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Святий царство і сили, славиться і сили, Святому Духові, бо все час і на віки вічні. Господа, відмолимося, Всемогутній, предвічний Боже, Ти сотворив усі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимося, зійшли з небес, свій благословення навколо Бурця і всіх, хто будуть ним подорожувати. На приладі Його Твоєї все доброю, запобігливістю захорони Його в цілості неушкодженості. Спомагай слугам Твоїм, що будуть на ньому подорожувати, дай йому благодать Твою, що були закони Твої. Доходячи і дорогу заповіді людей Твої, зберігаючи Господи щасливо, зайти до небесної батьківщини, куди єси Бог, милости, щедрого, тобі вічничої відомові, я тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині по все час і навіки вічні. Благословляється, освячується автомобіль цей, всі, хто буде ним подорожувати, через кроку він цієї свяченої води, це в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується. Дякую. Отже, пів хвилинки буквально. Знаєте, ми давно, ну, переглядувати не можу. Ми давно хотіли відзначити нагородити нашого побратима. Да? Ви його знаєте, як друзі. Кудесник. Друже кудесник. Друже. Олексій, да? І він же Леонід, да? Виборазно знав. Але це, звісно, про тим, який стояв у істоків створення батальйону «Айдар», дійсно, 7 років, починаючи навіть з Майдана, він дійсно бореться і створює інтереси саме України. Тому в такому почесному кругу хотів би привітати. Він є нашим представником нашого Сукринського об'єднання «Ми українці в Сукрині». І прошу вас нагородити його, значить, і дійсно, пускай шануйте, пам'ятаю, якому роду, і слава Україні! Героям слава! Дякую! Заслужений дійсно те, що волонтер, насправді людина, яка любить свою державу і любить Бога. Це найкраще. Це вам дякую велике, тоді до зустрічі, тому ви собі Бога. Він повернеться 100%, ми обіцяємо. Пам'ятайте, що ангелі швидше для сили встигають, так що не
поспішати. Помагайся. Добре? Дякую.